Намагалися підпалити. На подвір'я народного депутата України кинули коктейль Молотова. Масштабний обвал. У Виноградові обвалилася будівля колишнього кінотеатру «Промінь». Послаблення обмежень. Перечин виходить із карантину. Котре вітаю в товаристві першого кабельного. За ефірним планом підсумковий випуск новин «Час пік» за 15 травня. В Україні зафіксовано 17 330 випадків коронавірусної хвороби COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 15 травня в Україні 17 330 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 476 летальних, 4473 пацієнта одужало. За добу зафіксовано 483 нових випадків всього. З початку 2020 року надійшло 43 842 звернення про підозру на COVID-19. 816-му пацієнту на Закарпатті підтверджено COVID-19 протягом минулої доби. 14 травня за екстреною медичною допомогою звернулося 336 пацієнтів, з них 13 з ознаками гострої пневмонії та 10 з підозрою на COVID-19. Відібрано 472 зразки біологічних матеріалів для досліджень ПЛР. 128 пацієнтів одужало. У Закарпатській ОДА відбувся брифінг щодо ситуації з коронавірусом та інших важливих питань, зокрема, ситуації зі спалахом захворювання у Перечинській школі-інтернат, а також обвалом на місці колишнього кінотеатру у Виноградові. Також голова Закарпатської ОДА зазначив, Закарпаття виходить на плато захворюваності на коронавірусну хворобу. Утім, чи означає це, що небезпека минула? Дивіться у нашому сюжеті. У Закарпатській ОДА провели брифінг щодо ситуації із захворюваністю на COVID-19. Наразі в області склалася стабільна динаміка інфікованих. За останню добу провели 472 ПЛР-тести, із яких тільки 25 мають позитивний результат. Ми бачимо, що у нас в протіканні пандемії є таке от рівномірність плато. Директор департаменту зазначила, після виявлення перших хворих у Перечинській школі-інтернат наступного ж дня обстежили усіх, як дітей, так і персонал. Із числа персоналу є троє хворих, а із діточок всього 13 було зареєстровано. Перших ми завезли зразу в лікарню в той же день, а наступні 9 чоловік були виявлені при масовому скринінгу ПЛР-тестами. Очільник ОДА Олексій Петров прокоментував обвал на місці колишнього кінотеатру у Виноградові. За його словами, будівельні роботи проводила приватна фірма. Губернатор Закарпаття дав доручення правоохоронцям розібратися щодо законності проведення реконструкції. За цим фактом порушення умов праці при проведенні будівельних робіт порушено зареєстроване кримінальне провадження органами поліції, яке розслідується. Я взяв на контроль щодо даних або щодо перевірки законності надання дозволів на проведення таких робіт. Щодо перспективного плану, проти якого виступили громади області, губернатор зазначив, підготував листа до Кабміну із проханням врахувати усі застереження, які були погоджені Закарпатською ОДА. Епідемія в більшості країн Європи йде на спад, однак кордони ЄС для громадян третіх країн закриті до 15 травня. Прикордонники запевняють, динаміка пасажиропотоку на кордоні з Закарпаттям стабільна. Наразі пункти пропуску Чопського прикордонного загону працюють у штатному режимі, а кількість охочих перетнути кордон поступово зменшується. Спостерігається значна кількість осіб, які прибувають на в'їзд до України. Так, до прикладу, за минулий тиждень було оформлено близько 12 тисяч осіб на в'їзд в Україну, в той час, коли на виїзд було оформлено всього 5,5 тисяч. Наразі заробітчани можуть перетинати кордон при наявності дозволів на роботу, документів про постійне місце проживання та інших документів, які легально підтверджують ваше місце роботи в тій чи іншій країні, те, що ви працевлаштовані. Прийняття закону про банки – підтвердження того, що наша країна перестає бути правовою державою, і закони в ній ухвалюються, аби догодити так званим західним інвесторам, що здійснюють зовнішнє управління Україною. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» та народний депутат України Віктор Медведчук. Коли ми говоримо про правовому государстві, ми говорили про тому безпреділі, який відбувався во второй половині прошлого 19-го року, коли приймались монобільшинством закони, не оглядуючи на Конституцию, не оглядываясь на то действующее законодательство, которое работало, то сегодня это элемент того, что под внешним управлением и в связи с указанием со стороны западных хозяев
наших слуг народа, которые, к сожалению, находятся при власти, был принят закон о банковской деятельности, который нарушает несколько статей Конституции, который превращает Национальный банк вообще в инстанцию, которая никем не контролируется, никому не подотчетна, и решения Национального банка по отдельным вопросам не могут быть оспорены. Ну и это главное требование сегодня западных хозяев наших слуг народа по поводу наравне с землей сделать все, чтобы угодить внешнему управлению. Спекотна ніч на Закарпатті намагалися спалити домівку народного депутата України, принаймні про це повідомив сам потерпілий. Йому на подвір'я кинули коктейль Молотова. В ніч на 15 травня з'явилося повідомлення від народного депутата України від партії «Слуга народу» Михайла Лаби про те, що невідома особа кинула на терасу його будинку скляну пляшку з горючою рідиною, яка загорілась. На Ужгородщині у двір народного депутата України, у минулому голови Невицької сільської ради, невідомі зловмисники кинули пляшку із коктейлем Молотова. Інцидент трапився близько першої години ночі. Ніч на 15 травня опівночі з'явилася інформація від народного депутата України від партії «Слуга народу» Михайла Лаби про те, що невідомі закинули на терасу його будинку скляну пляшку з горючою рідиною, яка загорілася. Зловмисник влучив у дерев'яну альтанку, після чого виникло загоряння. Пожежу господарям вдалося погасити самостійно, ніхто не постраждав. Місцеві кажуть, про вибух на подвір'ї нардепа дізнались лише на світанку. Зранку прийшов в магазин, відкрив магазин, і, ну, куча поліції було, поліцейські приходили, ну, опрашували населення, опитували населення, і, ну, я спитався, що там було, каже, що був підпал якийсь і більше нічого. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, експерти, криміналісти та кінологи. Поліцейські досліджують слідову картину вказаного злочину та вживають всіх необхідних оперативно-розшукових заходів для встановлення та затримання особи, причетної до підпалу. Постраждалих, на щастя, немає. За даним фактом, в поліції є розпочате кримінальне провадження. Наразі збирається вся доказова база, вживаються оперативні заходи для того, щоб встановити безпосередньо дану особу і притягнути відповідно до відповідальності. За даним фактом, слідчі внесли відомство до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 346 Кримінального кодексу України, тобто погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча. Вчора у Виноградові вже після обіду сталася надзвичайна ситуація. Відомо, що обвалилася стіна будівлі колишнього кінотеатру. Рятувальники, які прибули на місце події, з-під завалів дістали чоловіка без ознак життя. Ще одного потерпілого доставлено до лікарні. Катерина Палах більша. 16:37. Вулицю Шевченко у Виноградові накриває величезна хмара пилу. За кілька хвилин, коли вона осіла, стало зрозуміло – обвалилася будівля колишнього кінотеатру «Промінь». В будівлі, де стався обвал стіни та даху, проводили демонтажні роботи. Вже тоді було відомо, що під завалами перебували люди. За півгодини після обвалу рятувальникам вдалося витягти першого потерпілого. Ним виявився 37-річний будівельник з Бердянська. Чоловік працював на об'єкті. Ощутив по горбу багато камней, ну що я мог ощутити? Наразі чоловік перебуває у травматологічному відділенні місцевої лікарні. Його стан оцінюють як середньої важкості. При огляді хворого множинні забійні садна обличчя і кінцівок. Зробили б йому обстеження, обробили садна, провели туалет, зробили рентгенобстеження, рентгенографію грудної клітини, кісток тазової миски і хребта поперекового відділу. А вже о 17:15 з-під завалів дістали і колегу потерпілого без ознак життя. Відомо, що загиблим є виноградівець. Більшої кількості жертв дивом вдалося уникнути. Обвалена стіна межує із міським ринком. Сижу, роблю порядок собі, перекладую, харю чищу, раз лищую, сипеться щось і тьма. Біжу, куди попало, не бачу нічого. На мене подивився Бог. Хтось за ньому молився, навірно. Тим часом місцеві торговці розгрібають свій крам з-під каміння. Під завалами, кажуть, залишилися тисячі вкладених доларів. Товар добуваю, що? Чим ви торгували? Дядьку обувью. Дядьку обувью торгуваю. Все. А що ти розказуєш? Біда велика та й все.
Директору ринку, що опинився під завалом, розповідає, ремонтні роботи тут проводили упродовж 3 місяців. У приміщенні колишнього кінотеатру мав би з'явитися супермаркет відомої торгівельної мережі. Додає, під час демонтажних робіт працівники застосовували важку техніку. Вони працювали там з бульдозерами внутрі. Я не знаю, з ким вони согласували ці виконавчі роботи. З бульдозером всередині приміщення? Так, з тракторами там в місці. Наразі пошуково-рятувальні роботи припинені. За інформацією рятувальників, під завалами людей більше немає. Наразі продовжується подальший розбір обвалів конструкції будівлі, а правоохоронці встановлюють, що ж таки стало причиною цього обвалу. На місці події також працювали і поліцейські. Слідчі Виноградівського відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України, тобто порушення вимог законодавства про охорону праці. У ході слідства буде встановлено, чи були в процесі демонтажу допущені будь-які порушення, котрі могли спричинити обвал. У селі Нижня Апша 27-річний водій КАМАЗу наїхав на пішохода і втік, залишивши травмованого посеред дороги. На момент прибуття слідчих на місці події виявили загиблого чоловіка з травмами, характерними для наїзду транспортного засобу. За орієнтуванням, поліцейські Тячівщини негайно розпочали пошуки водія, причетного до смертельної автопригоди. Порушника, жителя села Бедевля, оперативно розшукали і затримали. За вказаним фактом розпочато слідство. Минає перший тиждень карантинних послаблень. Людям дозволили відвідувати парки, сквери, салони краси, літні тераси, кафе та ресторанів. У робочий режим вступають і підприємці, які встигли зазнати чималих збитків за час карантину. У перечині кількість хворих сягає 40, однак у більшості захворювання протікає у легкій формі, тож у місті теж послабили карантин. Перечин виходить із карантину. Станом на 13 травня у громаді зафіксовано 40 випадків інфікування коронавірусом. Майже половина із них – вихованці та працівники місцевої школи-інтернату. Радує те, що це легка форма захворювань, практично безсимптомні діти, але вони госпіталізовані в Мукачівську дитячу лікарню, де знаходяться під наглядом лікарів. Із 40 інфікованих у громаді всього 6 людей лікуються у медзакладах, решта вдома під наглядом сімейного лікаря. З 11 травня, як і у решті міст України, влада послабила карантинні обмеження. У перечині відкрили салони краси, заклади торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами, літні тераси, кафе та ресторани. Ми з 11-го вже працюємо, людей небагато, але вже більшість знають, тому заходять на каву. Працювати трохи тяжко в таких умовах, бо дихати дуже важко. Ну, ми стараємось. Ми задоволені, що хоча б щось відкрилося, що можна кудись вийти, тому що ця ситуація вже настільки складна була. Продавачок були, звісно, відкриті раніше, де послаблення, що вже і такі, ну, промтоварні, бачу деякі. І такі ж будматеріалів, тому що необхідність. У місті працюють кіоски на торгівельних майданчиках. Щоправда, із дотриманням протиепідемічних вимог, ситуацію контролюють міський голова разом із медиками, співробітниками поліції та працівниками Держпродспоживслужби. Віконечко, я стою за віконечком, що можу навіть говорити з покупцем без маски, захищає мене. Масочки ставлять, якщо комусь потрібно, рукавички, є антисептик. Загалом ситуація під контролем, кажуть у міськраді. Медичні працівники забезпечені засобами індивідуального захисту та дезінфекторами у повному обсязі. Подальші карантинні послаблення залежатимуть від епідситуації у регіоні. Диванні мандрівки завітали на мальовничу Рахівщину. Круті стежки привели до місця, де оселилася романтика вівчарського ремесла. Мінеральні джерела, поодинокі містичні гуцульські хатинки, які будували ще за часів Австро-Угорщини. Пориньте у захопливу атмосферу та пройдіть із нами цим маршрутом, не виходячи з дому. Засиділися на дивані, а подорожувати хочеться. Карантин послабили, утім мандрувати однаково складно. Тоді гайда з нами. Цього разу ми підготували вам не менш цікавий маршрут. Вітання усім диванним мандрівникам. Цього разу ми опинилися в Рахові. І екскурсію нам проведе Василь Небела.
Вітаю всіх в найвисокогірнішому місті України, місто Рахів, яке знаходиться в самому центрі українських Карпат. Стартуємо з міста Рахів, вулиці Буркут. Тут видно гарні мініатюрні будиночки з різнокольоровими дахами. А от із екскурсоводом нам неабияк пощастило. Василь Небела знає, чи не кожен клаптик на мапі Рахівського району. Туристи не лише з України, а й за кордону охоче приїздять, аби пройти казковими гірськими масивами. До речі, недосвідченим туристам без фізичної підготовки підійматися вгори вперше доволі складно. Ноги гудять, а йти треба. Мене навіть за руку вели, як малу дитину. З горем пополам до першої точки призначення ми дійшли. Романтика вівчарського ремесла. 350 голів овець на полонинах. Супроводжують зграю овець вірні охоронці – собаки-пастухи. Вони випасають нашу худобу аж до снігу, але у тим я 20 років їх сам сокотив. Був. Ну, був, пас, робив все, то я й зараз роблю. Літр молока за день стільки дає вівця навесні. Які сири виготовляють? Сугубо листі полонинські карпатські сири. Більше тут дня сир і бурда. А рецепти полонинських сирів ще з сивої давнини. Та й ще з такого делікатесного продукту, як овече молоко. Саме в ньому рекордний вміст білка, кальцію, групи корисних вітамінів. І до того ж 20% сухих речовин. Неабияк вигідно у приготуванні сиру. З життєдайного молока цих пухнастих виготовляють бринзу, фета, чанах і тушинський. Тут на полонині доять овець і виготовляють сир, які вішують в марлях, у тканині він стікає. А потім зносять вниз, в місто вже додому, і ставлять, щоб він остаточно вже стікла волога, він підсихає, і робиться такий твердий сир, більші пори виходить, як вже в голландському сирі. І ми його вакуумуємо, продаємо, або перетираємо сіллю, і то вже виготовляється бринза. Цей сир – справжнє золото Карпат. Перший автентичний продукт України, який здобув визнання у Європі. Гуцульська бринзя отримала марку географічного зазначення. А ми відпочили, підіймаємося далі в гори. Стежки подекуди круті і ноги не слухаються. Утім, дійти до наступної гірської локації – наша мета. По дорозі нам трапляються не лише розкішні ландшафти та натхненні пейзажі. На фоні мальовничої природи спочивають і покинуті колишніми господарями та занедбані часом поодинокі хатинки. Ось цю, наприклад, за словами місцевих, розчавив сніг. І таких покинутих гуцульських хатинок нам траплялося немало, і кожна мовчазно зберігає свою історію. Цей будинок, який знаходиться в околицях міста Рахів, на висоті 930 метрів над рівнем моря, можна сказати, єдиний залишився в околицях міста, саме гуцульського типу, гуцульська курна хата без димаря, яка як була побудована і вкрита доскою, драницею смириковою, так вона й збереглась. Більше таких будинків нема, багато перебудували, побудували димарі, чи вкрили андоліном, бобомітом, шифером. Ця збереглась ще в тому стилі, в якому давно жили гуцули в старих курних хатах. Ця дирка біля дверей – це не просто дирка, це так відкривався будинок. От раніше, ну, це з часом постали, замка не було. Замок із середини, треба засунути руку, знати, як повернути ричаг, і там є механізм, як відкрити будинок. Знає лише господар, як треба повернути дерев'яний механізм, щоб будинок, двері в будинок відчинилися. А цей будинок побудований ще за часів Австро-Угорщини. Архітектура тих часів не відрізняється перфекціонізмом. Ба, навіть віконця розташовані на стіні нерівно. Ці вікна розміром 30 на 30 не просто так. Чим менші, тим менше тепловитрат. Зазираю у нього і бачу стареньку піч-лежанку. Там доволі затишно. Один стіл, біля нього лавиться ліжко. Віконця, які виглядають на схід сонця. Утім, не все так реалістично на перший погляд.
погляд. У цій місцині панує містика. Поруч біля будинку у нас тут дві смереки. І кажуть, що тут є містичне якесь таке місце, тому що одного року тут вдарила в одну смереку блискавка і зрізала пів дерева, а на наступний рік в другу смереку вдарила блискавка і також пів дерева упало. Одна обгоріла, а друга лише зламалася. І розповідали місцеві, що одного разу пішов чоловік по гриби і ходив допізно, вирішив заночувати під смерекою. І рівно о 12 годині ночі він розповідав, що він проснувся від того, що його собака, яка з ним також була, дуже сильно гавкала. І потім собаку щось підняло, кинуло об смереку, і він дуже перепугався, взяв свій рюкзак і вони звідси бігли о 12 годині ночі. Ось такі містичні історії. Проте місцеві використовують це собі на користь. До речі, дерева, по яким влучить блискавка, гуцули потім використовують для виготовлення трембіти. Подейкують, піднятися трохи вище, і там можна побачити ще одну покинуту хатинку. Утім, з неї доносяться голоси. Місцина нелюдна. Зустріти тут бодай когось – рідкість. І дарма, на такій висоті видно справжні закарпатські Альпи. А от у житлових будинках місцеві настільки єдині з природою, що навіть тримають телят поруч себе. Рахівщина славиться потужними опадами, тож навіть собаки мешкають у своїх хатинках, розміщених на корінні дерев, аби сніг не втопив. На шляху нам зустрілися і мінеральні джерела. Вода сірководневого дуже корисна, лікує навіть екземи. Тут від нас справа є гора Лиса, і там є автомобільна дорога. І тою дорогою багаті пані на брічках піднімались сюди, робили таке коло, і приїжджали тут, і тут були купелі, і тут приймали ванни. Утім, аромат води дивний. Вже вертаючись у місто, ми дійшли до ще одного джерела буркут. Назвали мінеральне диво так від того, що відбувається буркутування, тобто вирування води. Її склад унікальний та цілющий. Такою була наша подорож. Оглянувши на наш маршрут, видно найвищу точку, до якої ми піднялися – урочище Полянки, 900 метрів над рівнем моря. Куди ви хочете потрапити наступного разу? Пишіть у коментарях під цим відео. Диванні мандрівки. Подорожуйте з нами, сидячи на дивані. І до приємних повідомлень. Творча група телеканалу «Перший кабельний» презентувала промоційний ролик бункеру лінії Арпада. Це популярний мілітарний об'єкт Закарпаття, який вражає не тільки своїми параметрами, але й історією. Щороку його відвідує тисячі туристів, які цікавляться періодом Другої світової війни. І хоч активних бойових дій тут не відбувалось, все ж наші хлопці зробили художнє припущення та відтворили умовне зіткнення угорського гарнізону бункеру з солдатами-червоноармійцями. Активна фаза зйомок тривала 2 дні. За цей час використали 100 холостих патронів, кілограми піротехнічних речовин, десятки кілограмів попелу, землі та щебеню, які летіли на героїв вверх в камери, все аби бойові сцени виглядали максимально реалістично. Сміливу ідею підтримали орендарі бункеру, а з реквізитом та участю допомогли краєзнавчий музей Іршави та реконструктори з Угорщини. Тож заходьте на наш сайт та у соцмережі, відео вже доступне для перегляду. І традиційно на завершення рубрика огляду світових новин «Дайджест». На початку спалаху коронавірусної інфекції повідомлялося, що у дітей зараження протікає безсимптомно або в дуже легкій формі. Спостереження медиків у різних країнах, як в Європі, так і в США, вносять цю картину суттєві корективи. Тільки у Нью-Йорку більш ніж у 100 дітей були встановлені симптоми, що нагадують синдром Кавасакі. І у них же всі аналізи на присутність коронавірусу або на наявність антитіл до нього дали позитивний результат. На думку нью-йоркського педіатра-інфекціоніста Суніла Суду, це може свідчити про те, що ланцюжок заражень не переривається, що дітей у школу відводити рано, що потрібно, як і раніше, залишатися вдома і що дітей потрібно захищати від спілкування з однолітками.
Словенія стала першою країною Європи, яка офіційно оголосила про завершення епідемії коронавірусу. Про це 14 травня заявив словенський уряд, повідомляє Reuters. Завершення епідемії констатували після того, як протягом 2 тижнів щодня реєстрували менше 7 випадків зараження COVID-19. Всього за час пандемії у 2-мільйонній Словенії зареєстрували 1464 випадки коронавірусу та 103 смерті. Втім, країна продовжує дотримуватися заходів безпеки. Громадянам рекомендують носити маски в закритих громадських приміщеннях, дотримуватися соціальної дистанції та дезінфікувати руки. Відтепер ті, хто приїздитимуть до Словенії з країн Європейського Союзу, не повинні будуть дотримуватись обов'язкового 7-денного карантину, як це було раніше. Президент Володимир Зеленський схвалив продовження санкцій щодо соцмереж ВКонтакті, Однокласники та Mail.ru. Своїм указом він ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони від 13 травня. Востаннє російські соцмережі Україна забороняла у 2017 році терміном на 3 роки. РНБО повідомляла, що передбачаються санкції також щодо інших російських соціальних мереж та інтернет-сервісів. Але повний текст рішення ще не оприлюднили. Тож поки що неможливо сказати, чи продовжили санкції проти інших топ-ресурсів, які вводили на 3 роки. Європі рано розслаблятися. ВООЗ попередила про другу хвилю COVID-19 восени. Країни Європи повинні зберігати пильність, незважаючи на зниження числа смертей та інфікувань в останні тижні. Вже варто підготуватися до другої хвилі смертей від COVID-19. Про це заявив директор Європейського бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я Ганс Клюге. Фахівець наголосив на тому, що епіцентр поширення коронавірусу наразі спостерігається у східних країнах Європи – Україні, Білорусі, а також у Росії та Казахстані. Клюге переконаний, що можливість нових спалахів залежатиме від того, якою буде суспільна поведінка людей після пом'якшення карантину. Дякую, що стежите. Більше новин на сайті OneTV. Бережіть себе.